інфраструктура Миколаївщини загалом та найбільш проблемні об'єкти були в центрі уваги учасників виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. До речі, в нашій області цей комітет зібрався вперше. Ініціював засідання голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко, донедавна член саме цього парламентського комітету. Питання щодо розвитку інфраструктури, соціальної сфери на Миколаївщині розглядалися в контексті здобуття місцевими громадами більших прав та можливостей. Як зазначив голова комітету, бюджетна децентралізація у 2015 році збільшила надходження до загальних фондів місцевих бюджетів на 42%. За 10 місяців поточного року приріст склав 49%. Аналізуючи ситуацію в області, потужний потенціал Миколаївщини підкреслювали і представники місцевої влади, і гості. За офіційними даними, у поточному році область займає перше місце серед регіонів України за приростом капітальних інвестицій та одне з перших за показником приросту іноземних інвестицій. Миколаївщина демонструє прагнення до реформ і здійснює реальні кроки на цьому шляху. Тому що сталий розвиток регіону надалі є запорукою добробуту держави, а бюджетний комітет буде сприяти вирішенню нагальних проблемних питань області для її успішного розвитку. Але попри реалізацію сучасних та перспективних проєктів, проблем залишається багато. Відомі вже на всю Україну як жахливі миколаївські дороги. Гості змогли також з ними познайомитися. Я не показував найкраще. Чому? Тому що у нас є якісь перемоги. Ми про них знаємо. Я показав, як є. Тому ми так поїздили, нас так пошутало. Повертаюсь. Автодороги. Ну, хочу сказати, що доріг вони є, але з іншого боку їх нема. Так само Олексій Савченко висловився і про залізничний вокзал, що вже багато років перебуває у стані ремонту і модернізації. Я хочу сказати, що це не вокзал, це платформа. Вокзалу у нас немає. Залізничного вокзалу у нас немає. Але саме стан автошляхів, як найбільш яскравою, так би мовити, антивізитівки Миколаївщини, викликав найбільш жваві дискусії в ході засідання. Миколаївська область в 2016 році було виділено 100 мільйонів гривень з держбюджету і 247 мільйонів також з держбюджету по програмі кредитування. Да. 347 мільйонів з державного бюджету було виділено коштів. А тепер відповідь для вас тут всіх. Використано 39 мільйонів гривень. Виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг у Миколаївській області Микола Шульга намагався заперечити ці дані, на що почув доволі красномовну оцінку від керівника області. Ви скажіть, будь ласка, вам що не треба коштів, вам не треба доріг? Так воно похоже. Ну, на великий жаль, це не так. Я не до нього, я до всіх присутніх. Ні, я скажу, що він працює 3 місяці, і він сьогодні, ну так, сталося, що він випадково виконує обов'язки цього керівника. Тому це відповідь не до нього. У виступі Олексія Савченка та доповідях керівників структурних підрозділів Миколаївської облдержадміністрації згадувались інші больові точки. Наприклад, відміна результатів тендера на модернізацію вітчизняної газотранспортної системи, за якими підприємство «Зоря-Машпроект» мало отримати замовлень на понад 1 мільярд гривень. Я сьогодні Розмову задавав питання. Прямо на годині уряду, в зв'язку з введенням «Південного потока», який Ердоган у вівторок затвердив, підписав рішення парламенту. А Росія вчора підписала вже з підрядником контракт, і вони почнуться роботи вже з 1 січня. Необхідно Нафтогазу зараз переорієнтувати можливості по реконструкції української ГТС. І Володимир Борисович сказав, що зараз Укртрансгаз, верніше, оголосить новий тендер на нові станції, а не на ті, які випадають з Південного потоку, бо це ж були південні станції, зараз будуть інші. Або про перспективи продовження будівництва новітнього корвету для вітчизняних військово-морських сил. Бюджетний комітет повністю підтримує завжди Міністерство оборони. Я якраз заступник, який займається більше обороною. І всі заявки, всі ініціативи, які є, вони всі завжди підтримані. Розподіляє вже кошти власне Генеральний штаб і Міністерство оборони. І вони визначають, що їм в першу чергу потрібно. Я вихід із ракетно-космічної галузі, я їм постійно розповідаю про ракетні озброєння, і все одно
ми не можемо вплинути на їхнє рішення, але безумовно вам треба до ваших лобістів звертатися. Долучалися до обговорення і народні депутати, обрані на Миколаївщині в мажоритарних округах та за партійними списками. Щоправда, з 11 були присутні лише 5, і депутати обласної ради. Зокрема, критикували учасника засідання заступника міністра інфраструктури за недолугу кадрову політику, внаслідок якої керівники дорожніх служб області надто часто змінюються. Нерідко підставою для зміни є порушення справ у відношенні керівників. Ніякого порядку в нас не буде до тих пір, поки буде повна вакханалія з кадрами. Я прошу вас, шановні, прийміть міри. На сьогоднішній день велика заборгованість перед людьми, які працюють в службі, в дорожніх службах. Місяць назад це було близько 7 мільйонів гривень. Люди йдуть із системи, працювати нікому. Зрештою, певний позитивний наслідок виїзного засідання бюджетного комітету таки є. Цілком імовірно, що наступного року Миколаївщина зможе долучитися до експерименту, який вже поширився на кілька регіонів України. Йдеться про можливість використовувати на вирішенні місцевих проблем, в даному випадку ремонт і будівництво доріг, половини від коштів, зібраних митниками понад офіційно заплановане. Сьогодні дійсна подія. Яка саме подія? Сьогодні, дякувати голові, підтримана пропозиція. Чого саме підтримана пропозиція, чого саме дякувати голові? Тому що в першому читанні прийнятий бюджет. І в нас є тільки цей тиждень для того, щоб ми зробили певні поправки. І вони зроблені. Поправка внесена і внесена Миколаївська область. Як експериментально. Хоча реалізація цих планів ще потребує затвердження іншими центральними органами. Можливо, бюджетній допомозі Миколаївщині сприятиме і той факт, що Олексія Савченка визнали почесним членом цього комітету. Експортно-імпортна діяльність в умовах нових викликів та пріоритетів. Семінар на таку тему влаштувала Торгово-промислова палата України спільно з РТПП Миколаївської області. Для того, щоб навчити бізнес более практически, да, пользоваться теми инструментами, которые есть и которые нам дает зона свободной торговли с ЕС, с в режиме генеральной системы преференций, там, США, вот зона свободной торговли с Канадой скоро будет, и другие зоны свободной торговли в рамках СНГ, которые существуют, для того, чтобы наш бизнес пользовался этими преференциями и повышал, да, свою экспортную составляющую. Особливу увагу в ході семінару приділили вже існуючим можливостям для виходу вітчизняних виробників на міжнародні ринки. Адже певні преференції для наших бізнесменів запровадили вже чимало країн та об'єднань. Серед учасників заходу – представники відомих підприємств і ті, хто лише навчається бізнесу. Конечно, этот семинар очень полезен и для нашего предприятия, конечно, тоже, потому что наше предприятие в прошлом и в будущем будет заниматься внешнеэкономической деятельностью, как импортом, так и экспортом. Я решила, что действительно это будет полезно для моей дальнейшей деятельности, поскольку это профессиональные интересы, и я думаю, что это огромный опыт услышать от тех людей, которые уже занимаются этим, которые могут чем-то поделиться. Я пока получаю образование, но я думаю, что это мне пригодится в моей дальнейшей профессиональной карьере в плане экспорта и импорта подобных операций, торговли с другими странами. Попри загальний острах та побоювання, є можливість у наших експортерів товарів та послуг виходити і на ринки країн Євросоюзу. Во-первых, все зависит, конечно, от желания наших экспортеров экспортировать туда и от готовности, потому что нужно проделать очень большую работу относительно вывода своего товара на европейский рынок. Каждый экспортер гипотетически, вот он вспоминает, как он выводил свой товар на внутренний рынок, да, как это тяжело, как не просто появиться на полках товара на внутреннем рынке. Вот все то же самое, а то и даже больше и тяжелее предстоит сделать для того, чтобы зайти на рынки других стран. Первая, самая главная трудность, скажем так, это, конечно же, изучение рынка для того, чтобы понимать, а кому будет интересен мой товар и действительно ли он так хорош, что он может оказаться в ближайшее время на полках европейских, скажем так, магазинов. Ну и второе – это само понимание международной торговли и все, что с этим связано. Это ведение экспортно-импортной деятельности, это как бы дополнительно сюда ложится. И определенные трудности возникают у нашего бизнеса, в первую очередь из-за низкой, ну скажем, не то что квалификации, из-за малых знаний, да.
в этой сфере. А поширена думка про те, що нас туди, на європейський ринок, не пустять, справедлива лише частково. Головне – економічні закони. Нужно запомнить раз и навсегда, что мы никому и никто нам ничего не должен. Это законы рынка. Никто никого никуда не зовет. Мы должны выходить на этот рынок и его завоевывать. Один большой, громадный плюс европейского рынка не потому, что он очень большой, а потому, что он очень конкурентный. И мы не привыкли работать в условиях жесткой конкуренции. У нас до этого были рынки, которые практически были неконкурентны. Ну, скажем так, для нашего товара. Наш товар, эти рынки, там, и рынок России в данном случае, он полностью поглощал и без определенных требований там, к качеству и так далее. Поэтому здесь наступает как бы новая страница в торговле. И здесь, конечно, мы должны стремиться на эти рынки, делать более конкурентный товар и продукт не только для европейского рынка. Если мы будем делать конкурентный товар для европейского рынка, поверьте, он в 10 раз лучше станет на внутреннем рынке. А это, в принципе, так и будет. Не сразу, конечно, но тенденция это будет. Пока мы все нормы гармонизируем со стандартами Европейского Союза, пройдет не год, не два, не три. Но в ближайшей перспективе, скорее всего, так и будет. Стратегією України упродовж найближчих років має бути зменшення споживання та збільшення видобутку власного газу, що забезпечить енергетичну незалежність країни вже у 2020 році. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив під час відвідин багатоквартирного житлового будинку у місті Чернівці, побудованого за енергоефективними технологіями. Сюжет Наталії Якобсон. Прем'єр наголосив, що застосування енергоефективних технологій у будинках сприятиме енергозаощадженню в країні. І коли ми говоримо про нашу незалежність, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо бути і економічно сильними, і військово сильними, і енергозаощадними. Це дасть можливість нам бути незалежними. Незалежними – це дасть нам можливість бути заможними. Але це завжди відбувається не просто словами, а важкою працею. Думаю, що і важкою працею будівельників, і тих, хто буде жити в цих будівлях. Говорячи про дії уряду щодо досягнення енергетичної незалежності, прем'єр-міністр нагадав, Кабінет міністрів встановив ринкову ціну на газ в Україні. Завдяки цьому вітчизняні видобувні компанії вперше за 10 років отримали можливість нового буріння, розробки свердловин, досліджень, модернізації і обладнання. Наша стратегія полягає в чому? Менше споживати, більше добувати. Якщо ми самі будемо добувати власний газ, нам не треба буде за валюту його купляти за кордоном. Ми ж сьогодні купу газу купляємо в Німеччині, Франції, Швейцарії, ну, в багатьох інших країнах. І якщо ми тільки будемо добувати свій газ і менше його споживати, у нас зразу економіка буде набагато міцніша. До кінця поточного року видобуток українського газу зріс на 50 мільйонів кубометрів. Це небагато, але це лише початок, бо раніше було тільки падіння, зазначив Володимир Гройсман. Наступного року очікується, що обсяг видобутку українського газу збільшиться не менше, ніж на 500 мільйонів кубометрів газу. До 2020-го Україна зможе забезпечити свої потреби газом власного видобутку, наголосив Володимир Гройсман.